Україна на порозі виборів президента. Як люди голосували в різні часи та де вперше провели вибори? Кандидат історичних наук Геннадій Махорін каже, з'явилося явище у суспільствах із усталеним ладом та в найдавніших державах. Це були і вибори до Ради старійшин, і вибори для того, хто був найшкідливішим для суспільства. Наприклад, ми знаємо, у стародавній Греції був так званий суд остракізм, коли голосували, пишучи ім'я людини, яку вважали найшкідливішою для суспільства. І кидали ці черепки, остраку, черепок глиняний, в купу. А потім старішини вони перебирали, і те, чиє ім'я більш найчастіше згадувалося, оголошували апатридом, тобто позбавляли громадянства. Як правило, на 10 років. І через 10 років людина могла повернутися, якщо вона залишилася живою, адже вона позбавлялася державного захисту. А як відбувався виборчий процес у Київській Русі та на Галицьких землях? Вибори відбувалися, наприклад, ще часи Київської держави, Віче, ми знаємо, так? Вічові збори. Ми знаємо західноукраїнські землі, Галицьке князівство, там галицькі бояри, Галицька рада боярська, вони інколи закликали свого князя. Вибори, які відбувалися в минулому, вони не мали чітко усталених правил, але існували вони такі усній формі, традиційній формі, звичаєвого права. Історик каже, названі приклади аристократичної демократії. Тоді у виборах брали участь привілейовані верстви населення. У часи козаччини в Україні діяла так звана військова демократія. Як обирали гетьмана? Історик зачитує спогади інженера, який будував фортецю Кудак. Коли зберуться усі старі полковники і старі козаки, кожен з них віддає свій голос за найздібнішого, і той визначається більшістю голосів. Якщо обраний не хоче приймати посади, відмовляючись невмінням, малими заслугами, браком досвіду чи похилим віком, це йому не допомагає. Відповідають тільки, що він дійсно не заслужив такої честі, і убивають його як зрадника. Якщо ж обраний козак приймає на себе обов'язки старшого, то дякує товариству за виявлену честь і запевняє, що готовий покласти своє життя за своїх побратимів. На ці його слова кожен плеще в долоні, вигукуючи «Слава, слава!» Цей старший називається гетьманом. Це з німецької мови запозичено. І вони виявляли своє волевиявлення або голосом, вигуками, або підкиданням шапок. Відбувалися і перші зовнішні впливи на виборчий процес на теренах України. Вперше зовнішній вплив на результат виборів з боку Москви ми вбачаємо під час Чорної Ради 1663 року в Ніжині, яка відбувалася в червні місяці 1663 року. Тоді було три кандидати – Золотаренко, який відмовився на користь Якима Сомка, бо вони були обидва з козацької старшини, і Іван Бріховецький, кошовий отаман Запорожжя. І на той момент Москва віддавала більшу перевагу Бріховецькому, тому що той в своїх листах до Москви, до московського царя, запевняв його у готовності служити вірою і правдою. Тому московське військо прийшло, воно оточило, і оці вибори проходили два дні в оточенні московських військ. І відповідно, що це вплинуло на результат виборів. Обрали Івана Бріховецького. Оця Чорна Рада показала, що попередня традиція зламана. Тепер уже не спонукали бути гетьманом, а самі вони хотіли бути гетьманами. І коли один бачив, що його конкурент привів більшу кількість підтримки, він казав, давайте ми проведемо в іншому місці вибори. І під час того переходу, цієї паузи, намагався підпоїти, перепанити, щоб була в нього більша підтримка. Окрім цього, конкурентів на посаду гетьмана вбивали, труїли, іноді розправлялись із їхніми сім'ями. Йдеться і про Івана Богуна, і про Івана Виговського. У 18-19 столітті з'явилися нові форми голосування. Тоді участь у виборах брали спадкові дворяни. Кандидати на пост предводителя дворянства повинні були мати такий же статус. Спочатку предводителя дворянства вибирали в повіті, а потім уже губернського предводителя дворянства обирали на 3 роки. І голосування відбувалося кулями. Тобто ящик був такий на сцені, закритий ширмою. І ящик був розділений на 2 половини. Тобто це куля, яку за, і куля, яку був проти. І обирали того, хто одержав більше куль цих шарів за. Затверджував імператор губернського предводителя дворянства з-поміж 2 переможців. Він сам вибирав. Тобто такої абсолютної свободи вибору теж не було. В Житомирі було будинок дворянського зібрання на вулиці Великий Бердичівський.
де, власне, ці вибори проходили. Коли перебувала Українська Центральна Рада, там перебував керівний її орган в лютому-березні 1918 року. І там у цій будівлі, будинку колишнього дворянського зібрання, приймалися важливі закони про українську гривню, про українське громадянство УНР, про реєстрацію громадян, про новий територіальний адміністративний устрій. За словами Геннадія Махоріна, виборчого права набули усі громадяни наприкінці 18 століття в польській державі. Тоді провели реформу самоврядування. У виборах до магістрату вперше обирали представників простого люду. Обирали тоді й президента міста. У Житомирі таким першим та єдиним був купець Флоріан Новицький. Виборчий процес, він в історичному плані цікавий, він є повчальний. От, і головне, щоб вибори проходили справедливо. До цього прагне суспільство, ну, але досвід показує, що такого ідеальної форми не вдається досягти. Ніна Томчук, Катерина Білошицька, Лада Швенко, телеканал СК1.